Ця будівля більше відома як Палац Ілліча. Зведена у 20-х роках минулого століття за проєктом відомого архітектора Олександра Красносельського. Колись тут гриміли концерти та виступали самодіяльні колективи. Та поволі із занепадом Радянського Союзу прийшов у занепад і заклад культури. Зіницями розбитих вікон зіяв він до 2017-го. Поки споруду не придбала київська компанія БЦ «Веста». Новий власник обіцяв дбати про будову, сьогодні ж вимагає виключити її зі списку об'єктів культурної спадщини. Написав, що він не вважає, що ця будівля є пам'яткою, що він подав в суд на управління культури, національності, релігії облдержадміністрації, нібито вони незаконно внесли будівлю в пам'ятку, що порушує його права, він не може вільно розпоряджатися будівлею. При цьому до покупки, коли йшла оця купівля, він був повідомлений. І після покупки він давав інтерв'ю, де казав, що знає, що це об'єкт культурної спадщини. Чому БЦ «Веста» вирішила позиватися до суду, у київському офісі не розказали. Щоразу, коли ми телефонували, у слухавку лунали різні відмовки. Нет на місці руководства сьогодні. Скажіть, а коли буде? Ну, я не можу знати. Не сообщають. Сегодня нет, вчера было. Сегодня пятница, короткий рабочий день уже. Офіс практично закрився, нікого з руководства немає. Моніторинг пам'ятки архітектури показав, будівля вже не в первісному стані. Фасад пофарбований в інший колір, замінена огорожа та частково перепланованні приміщення. А я отрицательно отношусь. І навряд ли вони це діло зробили. Чому? Тому що на це діло треба було немерено. Крім того, приміщення колишнього Палацу культури здають в оренду. Як горожанина? Да. Как горожанина, у меня мнение такое, что хвала и честь ему за то, что он взялся и восстанавливает. Потому что 10 лет я хожу там вот, и смотрю, как его грабили, как его разворовывали и все остальное. Потому что никто не видел, как там обрезанные крыши, кто-то вывозил металл. Все всегда молчали. Дослідники культурної спадщини переконані, чи порити будівлю можна, однак за умови збереження її автентичності. Все можна робити, але дивлячись, як робити. Заміна даху – добре, вона має бути, але це все одно має бути узгоджено. Фарбування фасадів має бути, але ж треба було встановити первісний колір. Ми не знаємо матеріали, які підбирали, чи не стануть вони в шкоді тому матеріалу, з якого будували будівлю. Звичайно, автентичні інтер'єри треба було зберігати. Яких ще змін зазнав Палац культури, встановити не вдається. Всередину будівлі фахівців профільних управлінь облдержадміністрації та міськради не пускають. Вийдіть, будь ласка. Більше того, власник не дозволив розмістити табличку з інформацією, що будівля – об'єкт культурної спадщини Дніпра. Історики переконані, така колізія виникла через недовершеність законодавства. З одного боку, власник може розпоряджатися своїм майном, як йому заманеться. З іншого, культурні пам'ятки охороняються державою. Тим часом Київський окружний адмінсуд виніс своє рішення. Встановлені судом обставини в даній справі дають підстави суду дійти висновку про відмову у задоволенні позивних вимог. Виключити Палац праці із переліку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини. У задоволенні позову товариства з обмеженою відповідальності БЦ «Веста» відмовити. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».